Рік минув від того жахливого ранку, а ми пам'ятаємо його посекундно. Відчуття, запахи, звуки. Мозок відмовлявся приймати те, що відбувається. 21 століття – центр Європи. Вбивчі ракети летять у мирні міста. Однак дніпряни не з боязких. Та й волонтери в нас досвідчені. Наш наступний сюжет про людей, які з перших годин і досі міцно тримають тил. Звістка. Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції. Шум у вухах, абсолютний жах і тремтіння в спині. Перші вибухи. Кров стигне в жилах. Нерозуміння. Як жити далі? Що робити? І куди бігти? Невідомо, скільки років повинно пройти, щоб з пам'яті стерся ранок 24 лютого 2022 року. Прокинувшись, ми відразу почали клеїти вікна, збирати тривожні валізи, знімати гроші в банкоматах, їхати на заправки, скуповувати продукти та варити сталевих їжаків. Я не можу навіть дивитись на це все. Я не можу сидіти, я не можу стояти. В мене все відбувається. Треба щось робити. Тобто зброю зараз взяли всі хлопці, ті, хто може. Ми стоїмо в оперативному резерві, згуртовані. Ті, які були ссори, распрі, вони зараз всі нівелірувались. Зараз все в один кулак і всі ударом по Росії. Окупант не пройде, будемо робити все, що можемо. Поки летіли ракети та йшли танки, люди збирали пляшки, щоб гідно зустріти ворога. Готували окупанту коктейлі Молотова. У нас отаке приносять, ящик Дом Периньйону. Ще ніколи сепари не вмирали так феєрично красиво. Під звуки перших сирен, згуртувавшись, плели сітки для ЗСУ. Головне, щоб воно було все дуже щільно. Щільно, щоб ворог нікого не знайшов. Не знайшов наших воїнів або техніку. На воєнні рейки стали і театри. Замість афіш – повідомлення про списки потреб. Те, що вчора було реквізитом, враз стає військовим камуфляжем. Я сьогодні на роботі знищую стратегічні запаси тряпок, які у нас залишилися від різних вистав. Просто в нашій костюмерні у підвалі. З дітьми на руках, домашніми тваринами та найнеобхіднішими речами до Дніпра їдуть перші переселенці Великої війни. До Дніпра з Харківщини, Донеччини, Луганщини люди діставалися на понівечених машинах з лопнутими пружинами, розтрощеними амортизаторами та розстріляними кузовами. Зелені коридори обстрілювали, а переселенці рятувалися, тікаючи полями. СТО одразу стали до роботи, ремонтували безкоштовно. 24 лютого весь світ поділився на до та після, і кожен українець став рідним. З перших днів Дніпропетровщина відкриває сотні прихистків. Людей селять і годують. Готують волонтери і для військових. Тисячі волонтерів чистять, шинкують, варять та смажать тонни продуктів. З кожним днем ми увеличували масштаби где-то на 50-100 порцій. І за 7 днів ми з 18 порцій вийшли на 1035 порцій. Мінімум ми випікаємо 81 буханку. І максимум у нас було 162 буханки. Професіональних пекарів тут немає. Це всі хлопці, які там буквально перший-второй раз в житті випікають хліб. Зараз ми готуємо 600-700 порцій в день. Тобто ми готуємо в день, можна сказати, 600-650 кілограм готової їжі. Моторошний сон тривалістю у рік зняв всі маски. 365 днів навчили головному – не опускати руки та не боятися починати з нуля. Розслаблятися ще зарано. Ми маємо ще наполегливіше працювати, боротися і перемагати ворога. І, може, життя не готувало нас до війни, але війна підготувала нас до життя. Я дуже люблю свій дім, дуже люблю свою країну, тому я тут і хочу бути до кінця. В своем любимом родном городе. Сегодня я хочу сказать спасибо в первую очередь нашим защитникам. Это невероятная сила, это вдохновение, это большая надежда. Все буде Україна. Анастасія Вільхова, Євген Гаценко. Open News, локнал відкритий.